Одностатеві шлюби є одним з питань, стосовно якого позиції республіканців та демократів кардинально різняться. Демократична партія виступає за легалізацію таких шлюбів по всій країні. Консервативніші республіканці наполягають, що шлюб – це виключно союз чоловіка та жінки. Між тим, ця тема поступово знаходить ширшу підтримку у суспільстві. Узаконення одностатевих шлюбів у Нью-Йорку та ще 5 штатах вже зараз впливає на місцеву економіку та культуру. Як саме, розкаже Олексій Кузьменко. За рік, який минув з часу узаконення одностатевих шлюбів у Нью-Йорку, прибутки квіткової крамниці Ніка Файтоса зросли на 20%. Кожен, хто займається весільними послугами, квітами, орендою залів, лімузинів, транспортними перевезеннями і фотозйомками, усі стали краще заробляти. З усієї Америки до Нью-Йорку з'їжджаються пари, щоб побратися. Багато з них хотіли би, щоб одностатеві шлюби легалізували в усіх штатах США. Сінді Дік та її партнерка приїхали з Флориди. Прикро, що нам довелося мандрувати ж до Нью-Йорка. Тут нам довелося шукати свідка та платити за реєстрацію. Ми обидві не місцеві і не змогли запросити на церемонію родичів. На партійному з'їзді у вересні демократи хочуть підтримати загальнонаціональну легалізацію одностатевих шлюбів. Марк Соломон з організації «Свобода одружуватись» підтримує такі плани. Демократи зацікавлені у тому, щоб акцентувати увагу на своїй позиції, яка має активізувати їхніх виборців. Республіканці вважають за краще зберігати мовчанку. У Нью-Йорку місцеві республіканці допомогли легалізації одностатевих шлюбів, але на національному рівні республіканська партія виступає проти цього. В ході промови в одному з християнських університетів Міт Ромні, республіканський кандидат у президенти, висловився проти одностатевих шлюбів. Шлюб – це союз чоловіка та жінки. Так він говорив кілька місяців тому. Зараз Ромні до цієї теми не повертається, зосереджуючись виключно на питаннях економіки та критиці свого опонента. Консервативна частина республіканської партії незадоволена цим. Республіканська партія втрачає активних прихильників, замовчуючи питання шлюбів гомосексуалістів. Між тим, опитування громадської думки у США свідчить, що майже половина американців підтримує легалізацію одностатевих шлюбів. Втім, незважаючи на такі настрої, референдуми з приводу даного питання провалились у всіх штатах, крім 6. Такий стан справ може подобатись далеко не всім. Втім, продавці квітів у Нью-Йорку не мають причин нарікати як на легалізацію одностатевих шлюбів у їх штаті, так і на консерватизм решти країни. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».